розбиті вікна та пошкоджені дахи. У Підгаєцькій громаді визначають, скільки коштів треба відшкодувати людям. Жителі Тернопільської громади обговорюють новий генеральний план міста. Що зміниться? Розпочала нову справу та допомагає ЗСУ. Олександра Родіна розповіла свою історію. 8 будинків пошкоджені через ракетний обстріл у Підгаєцькій громаді. Про це повідомив керівник оперативного штабу при Тернопільській районній військовій адміністрації Едуард Ференс. 6 незначне це 4 листа шиферу, 4 листа шиферу, 6,2 метра склад, це такі незначні. А такі, що дві значні, це недіюча житлова будівля, яка вона фактично належить Підгаєцькій міській раді, там пошкоджено 26 вікон, 80 листів шифру, для того треба двоє дверей. І там, де біля людини, це житлова і господарська будівля, 105 листів шифру треба, 3 вікна і одні двері. Це таке, що найбільше. Ці гроші, ці матеріали будуть придбані з резервного фонду, який створений при Підгаєцькій міській раді. Жертв немає. Питання, як кажуть, незадоволених немає. Наслідки будуть усунуті. Нагадаємо, вчора було відомо про 5 пошкоджених будівель. Едуард Ференс каже, це перший випадок пошкодження будинків під час ракетної атаки в Тернопільському районі. Тому при районній військовій адміністрації одразу створили спеціальну слідчу комісію і виїхали на місце події. Далі ліквідацією наслідків має займатися Підгаєцька міська рада. Пояснили, що і як робити, і далі ми здійснюємо контроль і координуємо їхню роботу. Коли стане відома сума збитків, вони просто цю суму мають виділити із свого резервного фонду. Ми про неї будемо знати. Загальну суму збитків ще підраховують, каже голова Підгаєцької міськради Ігор Мирена. За його словами, наразі виділили 50 тисяч гривень власникам 5 пошкоджених будинків. У понеділок, каже Ігор Мирена, проведуть експертизу, тоді й знатимуть, скільки ще потрібно грошей. За попередніми підрахунками, сума може сягнути 500 000 гривень. А таких грошей в бюджеті громади немає, тому шукатимуть шляхи додаткового фінансування. Нагадаємо, під час нічної ракетної атаки 9 березня в селі на Підгаєччині уламками ракети пошкодило будинки. У будівлях повилітали вікна, двері, а також поламало дахи. Найбільше пошкодило ось цей будинок. Саме біля нього й впали уламки ракети. Власник хати на камеру говорити відмовився. Також пошкоджений недіючий будинок культури. Там немає вікон і дверей. Поламана покрівля. Місцеві жителі, з якими ми поспілкувалися, розповіли, що чули декілька вибухів. Але щоб так здригнулася хата і такий спалахнув вогонь, бо я живу у цій хаті, то я ще просто такого не побачила. Мені просто вікно пішла сильна хвиля вогню. Тоді за хвилину, може до хвилини часу, пішов другий такий сильний удар. Я до чоловіка кажу, вставай, бо напевне, може дрони, може щось, я кажу, щось таке, то не подібне на таке, щоб десь здалеко, то ніби в нас десь в селі тут. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина. На громадських слуханнях у Тернополі обговорили зміни до генерального плану та плану зонування території. Через воєнний стан нового генплану немає у відкритому доступі. Наскільки передбачено в цьому плані зменшення зелених зон і зменшення парків? Відповідаючи на це запитання, розробниця проєкту Тамара Шидловська каже, планують збільшити озеленення міста. Передбачено додатково до існуючих більше ніж 400 гектарів, 460 гектарів зелених насаджень загального користування, додатково передбачено зелених насаджень загального користування більше ніж 300 гектар, 350 гектарів. І тільки в рамках розрахункового строку невеликими скверами, бульварами і зеленими зонами у кварталах перспективної багатоквартирної забудови передбачено більш ніж 70 гектарів. Якщо розрахункова потреба в зелених насадженнях загального користування по місту складає згідно наших будівельних норм, планування і забудова території складає 12 метрів квадратних на людину, то в проєкті передбачається збільшення зелених насаджень загального користування на одну особу до 22 метрів. До обговорень долучився житель громади Андрій Будзінський. Тобто ви плануєте збільшити на 30% площу житлової забудови. Причому у ваших даних вказано, що можливий приріст населення буде 16 тисяч до відповідно теперішнього.
теперішнього показника, це є 6 приблизно відсотків. Показник на одного жителя Тернополя, Тернопільської громади, був 18 квадратних метрів. Зараз ви будете доводити цей показник до більше ніж 30 квадратних метрів на одного жителя. Це є недоцільно. Для чого? Таке рішення Вікторія Остапчук пояснює тим, що до Тернополя приїхали переселенці. На території нашого міста зареєстровано більше 28 тисяч тимчасово переміщених осіб. Тому ріст населення йде не по показниках 2008 року і так далі. Ви знаєте, що на нашій території передбачені місця для будівництва власне житла для тимчасово переміщених. Усні та письмові пропозиції від громадян переглянуть протягом місяця, каже Вікторія Остапчук. У разі, якщо ми по певному питанню не зможемо дійти згоди щодо пропозицій і зауважень, буде створена комісія погоджувальна, як демо ці питання, якщо вони виникнуть, винесемо на обговорення і будемо за них голосувати. За її словами, подавати пропозиції можна до 16 березня на електронну адресу Тернопільської міської ради. Анастасія Кисіль, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. У церкві села Вербовець Лановецької громади прощаються із 26-річним бійцем Олегом Дроботським на псевдохудожник. Чоловік загинув 6 березня неподалік Бахмута під час артобстрілу. Від церкви похоронна процесія йде на місцеве кладовище. Попрощатися з бійцем прийшла його однокласниця Наталія Гук. Тільки добрі спогади про Олега. В самій школі він був достатньо таким тихим, спокійним, але завжди любив малювати. Пам'ятаю, ми навіть одного разу разом були на Олімпіаді. Часто там і виручав всіх однокласників, всіх підтримував. Олег Дроботський став на захист українських земель ще до початку повномасштабної війни, розповів його товариш Володимир Мричко. За його словами, Олег був стрільцем-санітаром. Олег воював в добровольчому корпусі «Правий сектор» з повномасштабним вторгненням. Я вже кажу, перевівся до лав добровольчого корпусу, здобув вічне життя в боях під Бахмутом. Він фіксував війну в деталях, запам'ятовуючи десь оті всі події, в яких він перебував. На протязі війни він це все перетворював в мистецтво. Він викладав бачення війни в картинах. Він художник, митець, дуже талановита людина з глибоким поглядом. Батькам бійця, згідно з військовим звичаєм, вручили прапор України. Дорога родина, від імені Верховного Командувача, прийміть державний прапор як символ свободи, якому служив ваш син. Молодший брат бійця Денис Дроботський пригадує, Олег виставляв свої картини на аукціони, щоб зібрати гроші для військових. Востаннє, каже, спілкувався з Олегом за день до його загибелі 5 березня. Його захоплювали спортивні машини. У нього є своя персональна машина, він встиг купити і встиг проїхатись навіть на ній. Ми завжди обговорювали, як можна було би покращити то все, як можна би було зробити так, щоб вона була, ну, скажімо так, в хорошому стані і виглядала гарно. Це було в неділю. Останнє, що ми було, то в 3-й годині він мені скинув відео, я переглянув, відповів і все. Він був тільки патріотично налаштований. Більше я від нього не чув. Я від нього ніколи не чув, що в нього щось погане, ну, що йому погано, що він, йому тяжко. В нього завжди все було добре, йому завжди було легко. Я пишаюсь своїм братом. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина. Ми відкрились десь, мені здається, півроку назад. У нас є такий великий простір, бар, у нас є своя кухня, все, що ви бачите, ми готуємо самі, всі десерти готуємо самі. Люди приходять до нас і попрацювати, і просто зустрітись, і просто поїсти в обід. Олександра Родіна – сумчанка, яка до повномасштабного вторгнення російських військ була організаторкою весіль та різноманітних подій. У Тернопіль з родиною приїхала минулого року в березні, коли зрозуміла, що залишатися далі в рідному місті небезпечно. Пам'ятаю, з мамою мого чоловіка варили якраз каву, я така, зараз варимо каву, і чоловік такий, так, тривога, все, треба йти в підвал. Ну, ми відслідковували по телеграму, бачили, по тривогу. Він каже, все, спускаємося в підвал, ми такі, та зараз 5 хвилин приготуємо каву, і прилетіла в сусідньому районі. І вона якраз, цей будинок, він по центру між двома районами, куди в один прилетіла, в приватний будинок, і вбила сім'ю, а потім через день в інший будинок, і вбила сім'ю. І це теж було, що ми так зранку спали якраз, 5 ранку,
І ми чуємо ці звуки літаків, і воно прям світяться всі вікна. Виїхали 8 березня зеленим коридором в Лебедин. Звідти вирушили на захід України. Ні родичів, ні друзів тут не було, розповідає Олександра. Перші місяці в Тернополі, каже жінка, не знала, чим зайнятися. Тут я організувала івент з йоги, потім ще один івент з йоги. І познайомилася зі своїм партнером, бо він тут займається цим простором. І він запропонував мені займатися кафе. Тому що я йому розказала про свою ідею, і якось так вийшло, що він запропонував мені займатися кафе. Спочатку у нас тут було так мало людей, у нас був один баріста Богдан, який і ставив цей весь бар. І в нас тут, коротше, ми тут сиділи самі, тут було 3 людини, приходили якісь працівники з бізнес-центру, їх було теж дуже мало. Якось цей, але цей момент він так швидко пройшов, тому що почали вимикати світло в Тернополі, і до нас дуже багато прийшло людей, бо бізнес-центр має генератор, який повністю забезпечує бізнес-центр. І відповідно тут в нас був аншлаг, ми просто не знали, за що хапатися, що робити. Ми мали швидко наймати людей, бо ми нічого не встигали. У закладі готують страви здорового харчування, каже Олександра. Колись я сказала друзям, буду робити здорове харчування, вони такі так, здорове чи смачне? І ти такий, здорове і смачне, воно може бути і здорове, і смачне, чесно кажучи. Просто треба вміти правильно приготувати. Щопонеділка організовують благодійні покази українського кіно, каже бариста Богдан Барабаш. Фільми – це після 2014 року, тому що якраз в цей момент стався якийсь такий певний культурний сув, що люди почали трошечки більше уваги звертати на своє. Участь в цьому івенті – це донейшн, який ми повністю потім передаємо на ЗСУ. Тобто це такий невеличкий наш внесок, який ми наразі можемо робити. Тим, хто теж хоче починати власну справу, Олександра радить. Треба пробувати, не боятись, вірити і робити від серця те, що хочеться. Якщо ти робиш від серця те, що ти хочеш, то воно обов'язково вийде. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. У відділ літератури іноземними мовами обласної наукової бібліотеки приходять ті, хто вчать іноземні мови, а також представники національних меншин. Серед них керівниця Болгарського культурно-просвітницького клубу «Трендафіл» Ольга Бурило. Пані Юлі, що би ви могли порадити з болгарської літератури? Я можу вам порадити болгарський епос. У нас є така унікальна книга, вона 79-го року, з міста Софії, вона надрукована в Болгарії. Це ось таке видання, воно є обширне, цікаве, ви з нього можете почати. У болгарському культурно-просвітницькому клубі 30 членів, розповідає Ольга Бурило. Жінка каже, учасники організації мають можливість читати книжки болгарською, які передали із міста Слівин у тернопільській книгозбірні. Вони в свій час подарували книжки, і ті книжки зараз знаходяться в фонді бібліотеки літературної Тернопілі. Голова обласної організації «Єврейська община» Олексій Кайзер приніс книжки для наукової бібліотеки. Він не вперше дарує книгозбірні видання на івриті. У мене є дуже багато книжок, в Краєзнавчому музеї є багато книжок. Ну і улюблена книжка «Сідур». «Сідур» – це порядок. Загалом у відділі літератури іноземними мовами є понад 4,5 тисячі книжок мовами національних меншин, розповідає працівниця цього відділу Юлія Чуйко. За її словами, найбільше читають літературу польською мовою. Фонд відділу літератури іноземними мовами налічує 9642 примірників, взагалі всіх книжок. Якщо виділяти книжки нацменшин, то це становить 4617 від загального фонду. Зараз з вами ми знаходимося у місці, де представлена часткова література іноземними мовами. Ось, до прикладу, ось тут болгарський епос, болгарська художня література. Тут представлені великі формати німецької літератури. Також у нас є угорська, польська, французька. На Тернопільщині зареєструвалися 14 національно-культурних товариств національних меншин – поляків, євреїв, азербайджан, болгар, угорців, вірмен і німців. Половина із зареєстрованих товариств – польські. Про це розповів заступник директора Департаменту культури і туризму обласної військової адміністрації Ігор Кульчицький. Національно-культурні товариства наші, хоч вони і не є чисельні, але вони добре організовані, згуртовані, збираються переважно для відзначення національних свят, організовують для молоді вивчення мови. Також при національно-культурних товариствах діють аматорські художні колективи. Ганна Кісіль, Андрій Прокопів, Василь Панчук, Андрій Бодак. Суспільне новини, Тернопіль. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.